За матеріалами СБУ, ще 8 бойовиків ДНР, які воювали у лавах армії РФ, проведуть 15 років за ґратами. Відповідно до судових рішень, 8 бойовиків терористичної організації ДНР визнані винними за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 – державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану, а також стаття 260 – створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Їх засуджено до позбавлення волі на термін 15 років із конфіскацією всього належного їм майна. Мешканця Донецька, що добровільно мобілізувався у перший день війни, бійці ЗСУ захопили у полон у березні під час звільнення села Вільхівка Харківської області. Решта 7 здалися на Сумщині. У ході оперативно-слідчих дій встановлено, що донеччанин після мобілізації був розподілений на посаду стрільця 115-го полку та пройшов тижневу бойову підготовку у російському Білгороді. На початку березня його військовий підрозділ переправили на Харківщину. 25 березня ЗСУ, завдавши потужного артилерійського обстрілу по позиціям окупантів, звільнили Вільхівку. При цьому ліквідували майже 70 загарбників і захопили чимало полонених, серед яких був і доброволець із Донецька. Інші 7 бойовиків на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну прибули на Сумщину у складі незаконного збройного формування та Збройних сил РФ. Вони обіймали посади командира відділення, кулеметника, гранатометника, помічника гранатометника та стрільців. Під керівництвом російських командирів ці чоловіки здійснювали охорону окупованих населених пунктів, займалися обладнанням блокпостів та здійснювали бойове чергування на них, проводячи огляд транспорту і людей. Крім того, вони вели спостереження за повітряним простором. Врешті-решт, ця група потрапила у полон під час звільнення області силами ЗСУ.